Перша в своєму роді, а тому унікальна монографія під назвою «Корупція як цивілізаційний феномен. Причини та шляхи подолання» представлена студентам юридичного факультету УЖНУ. Презентували її автори, серед яких відомі науковці в галузі права як Закарпатської області, так і України. Вчені нашого факультету, вчені нашої області, разом співпрацюючи із колегами із Київського національного університету, із інших установ, які дуже цікавляться, працюють, є авторитетними дослідниками в цій сфері, зробили добру, хорошу, якісну роботу, яка дає можливість визначити шляхи, можливі шляхи подолання цього біча суспільства цієї хвороби. Як розповіли автори, монографія увібрала в себе не тільки фактичне значення корупції як явища в суспільстві, про яке сьогодні й так ведеться багато розмов. Для того, аби читач краще зрозумів, що таке корупція, автори в першу чергу звернулися до історії, а саме до зародження проявів корупції у суспільстві. Ми розкрили питання корупції, в першу чергу трошечки дослідили історію. Щоб ви розуміли, корупція – це те явище, яке, в принципі, виникло із зародженням самого суспільства. Фундаментальна праця охопила і психологічний аспект корупції. Адже існуванню цього явища потрібно завдячувати самій людині. Звичайно, як зазначили автори, цьому передують соціально-економічні чинники в суспільстві, подолавши які, можна забути і про саму корупцію. На превеликий жаль, якість суспільна, цей феномен, він був притаманний і в античні часи, і у період капіталізму. На превеликий жаль, він тепер є, так людина побудована, багато факторів на це впливає, і теж один із розділів передбачає психологічні, соціальні, економічні засади, що цей фактор є. Працювати над книгою авторам довелося близько півроку. Загальний тираж монографії становить 300 примірників. Бажаючи ознайомитись з нею, матимуть можливість зробити це безпосередньо на юридичному факультеті УЖНУ та в бібліотеках області.